У Олександра Матвійчук, правозахисниця, очільниця організації «Центр громадянських свобод», координаторка ініціативної групи «Євромайдан СОС». Пані Олександро, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго. Власне, продовжуємо ми документувати, зокрема, ті звірства, які окупанти роблять на нашій землі, зокрема, на Київщині та в інших містах. От Євросоюз готовий направити в Україну слідчих для документування цих воєнних злочинів. Скажіть, наскільки вони нам допоможуть і, власне, наскільки це пришвидшить згодом притягнення до відповідальності усіх винних і взагалі розслідування воєнних злочинів Російської Федерації? Це важлива підтримка такого роду, тому що органи національного розслідування просто жодної країни не можуть бути готові до такої кількості воєнних злочинів, із якими ми зараз зіштовхнулися, починаючи з 24 лютого. І покладатися виключно на Міжнародний кримінальний суд в цьому сенсі немає жодних підстав, тому що він за своєю політикою зосереджує увагу на так званих топ-офішалс. Тим більше вибирає і фокусується на конкретних кейсах, і ми не знаємо, що він вибере. І тисячі виконавців, тисячі епізодів, тисячі людей, які вчиняли ці злочини своїми руками, вони лишаються на відповідальності органів національного розслідування. І тому важливо, щоб вони були посилені, в тому числі людьми, які є фахівцями, які можуть на місцях працювати і допомагати розслідувати ці злочини. Пані Олександро, поговорили так ми щодо Міжнародного кримінального суду, а як щодо другого способу, так, саме фіксування злочинів розслідування, другий спосіб, як ви раніше доповідали, застосування іншими країнами власного законодавства і положень універсальної юрисдикції, як це допоможе нашій країні? Є цілий ряд країн, у яких є по-різному виписані універсальна юрисдикція, що дає їм право відкривати кримінальні провадження і розслідувати злочини, які б не були вчинені на їхній території, але були вчинені, наприклад, на території України, якщо і такі злочини є міжнародними. Це теж могло би пришвидшити розслідування по окремим епізодам. Більше того, що це б залучило інші країни до використання міжнародно-правового механізму переслідування цих злочинців, бо питання, де вони на той момент будуть знаходитися, чи вони доживуть, чи буде ще тривати військові дії, наскільки це все затягнеться, чи будуть вони на території Російської Федерації, їх треба буде затребувати. Тобто тут можуть бути варіанти. Пані Олександро, а як щодо міжнародного гібридного трибуналу, так чи може він саме прискорити розгляд усіх справ, а не вибіркових, і поставити питання про відповідальність за агресію, тому що, як ми вже сказали, і ви сказали, на жаль, Міжнародний кримінальний суд поки не має юрисдикції над цим складом злочину? Якраз може, і ми давно просуваємо цю ідею. Два дні тому її публічно оголосив президент Володимир Зеленський. І загалом це можливість зробити правосуддя дуже таким видимим і явним, тому що це не якийсь суд в Гаазі, це міжнародний гібридний трибунал, який поєднує національний елемент, міжнародний елемент, тобто там працюватимуть як національні, так і міжнародні фахівці, прокурори, слідчі, судді. І, власне, це має як можливість охопити всі ці тисячі злочинів, так і дійсно мати юрисдикцію над таким злочином, як агресія, на яку зараз, на жаль, Міжнародний кримінальний суд не має. І це матиме позитивний вплив на всю національну правову систему, ну і загалом дозволить врахувати специфіку українського контексту. Пані Олександро, от власне хотів запитати про документування ось цих злочинів, які згодом будуть використовувати на судових засіданнях, як наших, так і міжнародних. Наскільки от реально допомагає ось ці, от, наприклад, в соцмережах фотографії, наскільки їх можна використовувати? І так само, от, наприклад, журналісти Bloomberg створили навіть сайт, де можна за точкою геолокації глянути, де був скоєний воєнний злочин, там є фотографія, підпис, власне, от наскільки це дієвим згодом виявиться?
Зараз дійсно величезна кількість фотографій і відео в соцмережах, у людей на руках, і органи державної влади створили кілька навіть чат-ботів, куди можна кидати ці фото і відео, щоб далі вже вони сортуються, аналізуються і дивляться, що це можна і де використати. І всі новітні технології зараз нам в поміч. Звичайно, що все, що можна буде належним чином представити в міжнародних судах і буде визнано допустимим доказом, буде використано як українськими слідчими, так і представниками в майбутньому потерпілих. Скажіть, будь ласка, от оцей допустимий доказ, це ну які про що це можна сказати? Які підходять докази, а які ні, наприклад? Ну, зараз про це на нашому етапі, от як ініціативі Євромайдан СОС, говорити рано. Мова про те, що є певні міжнародні стандарти представлення доказів у різних інстанціях своєї, наприклад, у Міжнародного кримінального суду. Але ми, розуміючи, що велика кількість злочинів вчиняється щодня, зараз поставили собі за мету зібрати якомога більше інформації. Ми вже пізніше на другому етапі зможемо проаналізувати, що валідне, що підходить, що буде просто інформацією про ймовірне вчинення злочину і доказом слугувати не може само по собі, і треба буде шукати якісь додаткові. Тобто це все має важливу суть, але зараз нам треба завдання це просто зібрати. Пані Олександро, і в додачу до вашого, так, до вашої думки, ось на Пентагон, представник Пентагону сказав, що ми не можемо незалежно перевірити повідомлення про події в Бучі. Пентагон бачить ті самі зображення, що й усі інші, але Міноборони США не спростовує заяв про військові злочини, але й не може їх перевірити, на жаль. Щодо наступного запитання, ми бачимо, що зараз багато правозахисників, так, крім документування воєнних злочинів, вони докладають значних зусиль для запровадження тих дій, які потрібно тут і зараз, аби зупинити злочини Росії. Як саме можуть допомогти правозахисники, як вони можуть долучитися до всього цього, аби посприяти саме просуванню тих справ і все ж таки, аби в майбутньому ті, хто винні у цих звірствах і в агресії, вбивствах, вони були покарані? Можу вам привести як приклад. Перше, це робота Євромайдан СОС. Ми відновили ініціативу, об'єднали кілька сотень волонтерів по всій країні. Працюємо над різними напрямками. Один з них – це документування воєнних злочинів. І оскільки це звичайні люди, які прийшли зараз на допомогу, то у нас дуже спрощене документування. Ми за спрощену методологію. Кожен 1-2 дні ми проводимо онлайн навчання, як збирати ці докази, і фокусуємося на свідченнях людей, які стали жертвами воєнних злочинів або свідками воєнних злочинів. Ну, оскільки, ще раз наголошу, це звичайні люди, то, наприклад, такий злочин, як сексуальне насилля, ми не передаємо нашим волонтерам і волонтеркам, бо ну, вони не підготовлені до роботи з такими сенситивними справами і можуть собі нанести шкоду і повторну травматизацію людині, яка пережила сексуальне насилля. І другий приклад – це коаліція «Трибунал над Путіним». Це об'єднання цілої низки правозахисних організацій. Вона працює тісно із регіональними організаціями на місцях. І завдання з 24 лютого хронологічно по кожній області відновити кожен епізод, який там стався, різних видів воєнних злочинів, таких як нападів на цивільні об'єкти, на цивільну критичну інфраструктуру, якихось індивідуальних чи колективних нападів на цивільне населення тощо. Пані Олександро, які подальші дії, наприклад, є певна так документація, є збір інформації, є докази? В подальшому, як буде просуватися та чи інша справа, якщо вже знають певну людину, так, над якою були скоєні ті чи інші дії, вже знають, хто саме відповідав за ту чи іншу так неправомірну дію? Ми зараз щодо цього запитання хочемо вам показати певну світлину і вивести на екран нашим глядачам про те, що ось з'явилася інформація, хто саме був закріплений за тим чи іншим містом. Там Бородянка – це 36-та окрема мотострілецька бригада, Буча – це Хабарівський край, 64-та окрема мотострілецька бригада, Ірпінь, Гостомель і так далі. Це Іваново. І ми бачимо міста, так, російські, які були задіяні в цих злочинах, і саме номери бригад. Ми знаємо, маємо цю інформацію. Які подальші дії, пані Олександро?
Ну, це вже якраз другий етап, коли ми зібрали свідчення, зібрали докази, об'єднали зусилля з українськими національними органами, тому що тут треба працювати в тісній кооперації. Вони проводять розслідування, вони встановлюють, ідентифікують як конкретну особу-виконавця, тобто та людина, яка вчиняла ці злочини своїми руками, так і розкручують ланцюг наказів до тих людей, які мали би ці злочини зупинити, а натомість їх освячували і легітимізували. Мова як про командирів цих підрозділів, так і до їхнього керівництва. Тобто, грубо кажучи, цей ланцюг наказів веде до Путіна і до керівництва російської держави, яка взагалі розпочала цю російську збройну агресію, в рамках якої вчиняються злочини, які мають системний і широкомасштабний характер. Пані Олександро, от наш колега, журналіст Роман Цимбалюк, він говорив, що номери військових частин, от, зокрема, назви, так, як ми показували, всі там інформація про військових, де вони живуть, хто їхні родичі, де вони навчаються, ця вся інформація відома Україні і також передадуть до Міжнародного суду. Про що хочу запитати, наскільки от взагалі ось цей ланцюг, так, відповідальності людей, які будуть нести, широкий, про який ми тільки що говорили, бо тому що не Путін іде вбивати особисто, так? Він робить це за допомогою рук і зброї своїх підданих. Так само про священнослужителі, пропагандисти, якісь там інфлюенсери, так? Усі, хто фактично причетний, бодай якось, до геноциду фактичного українців, чи вони будуть покарані? Кримінальна відповідальність, вона індивідуальна. І людина, яка вчиняла воєнні злочини, вона має бути переслідувана і покарана. Байдуже, хто це священник чи це військовий, будь-хто. Тут не залежить від статусу, є певні особливості тільки кваліфікації. Так само треба сказати про відповідальність так званих російських журналістів. Ну, загалом, за виключенням кількох незалежних ЗМІ, які вже починаючи з лютого повністю були заблоковані, ці російські журналісти є нічим іншим, як частиною військового комплексу Російської Федерації, обслуговують потреби військової машини. Тому за аналогією з радіо «Тисяча холмів» і цим відомим рандівським кейсом, я просто би нагадала їм, яка доля їх чекає, бо тоді ведучі і радіо «Тисяча холмів» теж намагалися на суді пояснити, що вони нікого не вбивали, і, власне, вони просто робили свою роботу, але було доведено, що їхня робота сприяла розпалюванню ворожнечі, призводила до конкретних вбивств цивільного населення. Власне, те ж саме має місце у нашому випадку. І ці так звані російські журналісти, вони теж будуть перед судом. Пані Олександро, про фразу «це не ми, ми такого не робили, це все Україна». Як кажуть росіяни, так і ось Великобританія, ми знаємо, що нещодавно відмовила Росії в засіданні Радбезу ООН стосовно Бучанської різнини під Києвом. Відомо, що нещодавно Росія запросила засідання ООН на понеділок у зв'язку з нібито провокацією українських радикалів у Бучі. І Москва, вона категорично відкидає будь-які звинувачення у вбивствах цивільних на Київщині. Скажіть, будь ласка, чи може це саме стати перепоною, перешкодою до збирання доказів, до потім притягнення до відповідальності тих осіб, які скоїли ці злочини? Те, що Росія говорить, не може стати перешкодою для збирання доказів. Загалом російські посадові особи, вони як тільки відкривають рота, з нього відразу йде потік брехні. І я думаю, що ми до цього звикли, і потроху звикає Захід. Пані Олександро, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого етеру.